На Миколаївщині сформували дільничні виборчі комісії. В Очакові поліцейські затримали підлітка. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині сформували дільничні виборчі комісії у строк. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Наразі створено на Миколаївщині 926 дільничних виборчих комісій. Це близько туди увійшло 12,5 тисяч членів дільничних виборчих комісій. А окружні виборчі комісії, які створювали саме ці комісії, були впоралися зі строком відповідно до календарного плану і виборчого законодавства. Це саме до 15 квітня включно. Також вони дотрималися процедури щодо розподілу керівних посад, тобто що половина керівного складу була належала від Зеленського, половина від Порошенка. В Центрі надання адміністративних послуг міста Миколаєва відбулась перша консультація для авторів проєктів у рамках громадського бюджету на 2020 рік. Загальний бюджет складатиме 15 мільйонів гривень. До списку великих та малих проєктів додалась нова категорія – соціальний проєкт. Зміна була прийнята на затверджена у минулому році. В дію вона вступила з цього року. Соціальний проєкт – це проєкт, який буде спрямований на покращення умов життєдіяльності осіб з обмеженими можливостями. Бюджет такого проєкту може складати не менше 10% обсягу загального бюджету. Там до 300 тисяч, здається, так у нас? До 300 тисяч вартість такого проєкту може бути. Кількість місць для голосування за проекти поки що не визначена. Місця для голосування будуть определені теж. Місця для голосування будуть визначені пізніше. Буде створено розпорядження міського голови. Місця голосування будуть в тих пунктах, де будуть робочі місця нашого ЦНАПу. Якщо ми дивимося на попередній рік, вже не тільки в ЦНАПі голосували. Були розміщені пункти в Корабельному районі і в Інгульському. На консультацію не прийшов жоден з авторів проєктів громадського бюджету на 2020 рік. Було на сайті міської ради оголошення. Було на сайті міської ради оголошення, де йшлося про те, що буде щовівторка та щочетверга проходити консультація. Таке буває, іноді приходять. Ми в минулому році також проводили, було щоп'ятниці. Іноді приходять багато людей, іноді не дуже. Ми все рівно йдемо на зустріч. Ви знаєте, ми зараз на сайті розмістили це оголошення, але тим не менше до нас у відділ в кабінет 552. На п'ятому поверсі приходять без оголошень люди. Вони приходять, ми їх консультуємо навіть перед подачею, коли вони вже повинні здати цей проєкт. Вони приходять, і ми навіть ставимо невеличку позначку. Ми пояснюємо їм, і навіть цей кінцевий результат ми їм допомагаємо. Минулому році в рамках громадського бюджету перемогли 28 проєктів – 19 великих та 9 малих. Два з них ще не реалізували, три знаходяться на стадії реалізації. На консультацію прийшов співавтор одного з минулорічних проєктів Віктор Артем'єв. Вважаю, що громадський бюджет – це дуже добре. Мешкаю в Корабельному районі, є яскравий приклад, коли я допомагав. Є такий у нас дендропарк біля Білої акації. Цей проєкт реалізований, ми дуже задоволені. І далі хочемо долучатися до цієї доброї справи. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські затримали підлітка, якого підозрюють у підпалі Очаківської школи. За словами речниці Національної поліції Інни Парфенової, хлопець вліз у школу, розбивши віконне скло та викрав ноутбук. Приміщення підпалив, аби приховати крадіжку. З його слів, він десь знайшов у сусіда запальну суміш, приніс її та кинув у клас, щоб підпалити. Хлопчик був доставлений до Очаківського відділу поліції. Зараз йому у цей час оголошується про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 175 Кримінального кодексу України. Це крадіжка поєднана з проникненням у приміщення. У хлопчика при собі був той самий ноутбук, який він викрав зі школи. І зараз тривають усі необхідні слідчі дії та призначені експертизи. Підліток вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення низки крадіжок.
у тому числі й морозиво з торгівельного закладу. Був взятий на поруки матері, тому що йому було 14 років. Нагадаємо, 15 квітня в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортечній у місті Очакові, сталася пожежа. Вогонь охопив класну кімнату площею 5 квадратних метрів. Обгоріли стіни та вікна, парти, побутова техніка. Рятувальники встановили, причина займання – підпал. На цьому в мене все. Передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемося о 8:00.